Автор привіз 23 роботи, здебільшого на морську тематику. На акварелях – порти, рибацькі шхуни, буксири тощо. Є роботи, на яких зображені різні локації міст України. Пишу від душі і пишу від себе, як воно в мене виходить. Тобто це само по собі. Такий стиль. Я не стараюсь когось наслідувати конкретно чи комусь подражати. Творчість – це є те, що я з дитинства просто в мене виходить, виходить. І я вважаю, якщо воно в тебе є якийсь талант, його потрібно реалізувати для того, щоб суспільство було користь для суспільства, а не тільки для себе. У своїй творчості автор використовує переважно акварель. Роботи виконані з натури. Мені імпонує те, що людина працює з натурою, тому що зараз багато художників просто фотографують, а потім по фотографіям в ательє своєму працюють. Тут відчувається чесність виконання. Друге, мені подобається, що він інколи відходить від академізму. Видно, його вода привлекає, море привлекає. Очевидь, його вода цікавить, море цікавить. І от ми відмічаємо в його роботах дуже цікаве і рішення морського пейзажу. Знов таки з елементами жанру, тому що є кораблі, різні баржі, транспортні пасажирські суда на воді. Ось ця тема життя та роботи на морі йому дуже подобаються. Виставка триватиме до 21 липня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, ЮА «Миколаїв».